Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру в Україні. На поточному тижні погода передбачається порівняно теплою, вітряною та вологою. Проте без якихось серйозних опадів. І 9 лютого подекуди опади очікуються, але незначні. На заході в середу плюс 2, плюс 8. Небо буде вкрите хмарами. Вночі можливий дрібний дощ зі снігом. Вранці він стихне. В Закарпатті у першій половині дня очікується дрібний дощ зі снігом. На зміну йому прийде дрібний дощ. В північних областях протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі пройде дрібний сніг. Плюс 1, плюс 4. В південних областях мінус 2, плюс 6. Хмарна погода протримається увесь день і опадів не очікується. В східних областях хмарна погода буде триматись зранку і до самого вечора. Опадів не буде, мінус 2, плюс 2. В центральних областях мінус 2, плюс 3. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. 9 лютого весь день у Києві буде хмарним. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитись. Більше опадів не очікується. Близько нуля вночі і плюс 4 температура повітря в день в столиці України. 9 лютого у Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ввечері очікується дрібний дощ зі снігом. 0-3 протягом доби, вітер північно-західний слабкий. В Харківській області в середу хмарна погода буде триматись до самого вечора. Удень, можливо, місцями пройде дрібний дощ зі снігом. Від мінус 3 до плюс 2 коливатиметься температура протягом доби. Цього дня наші пращури спостерігали за хмарами, якщо вони йдуть проти вітру, на сніг. На снігопад також вказував дим з труби, якщо він стелився землею без вітру. За місячним календарем – один із найнесприятливіших днів у циклі. Можуть відвідати тривожні думки, страхи, передчуття. Можуть виникнути ускладнення на роботі, не просто досягти гармонії. Уникайте напружених ситуацій, відкладіть нові знайомства та зустрічі, фінансові питання. А ось для творчої роботи період сприятливий. Зверніть увагу на самопочуття, сьогодні це вкрай необхідно. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.